На питання, так? Як на ваш погляд, чим ще може пишатись Україна? Скажіть, будь ласка, Катерино, чим може, на ваш погляд, чим може пишатися Україна? Звичайно, як представник спорту, я можу сказати відверто, що, звичайно ж, досягненнями наших спортсменів, адже кожного разу, коли піднімається наш прапор і лунає гімн України, наші спортсмени доказують те, що українці – це достойна нація, і ми дійсно сильніші у багатьох видах спорту. І такі досягнення, вони згуртовують і дійсно підіймають патріотичний дух. І це одне з тих речей, яка неодноразово доказує, що нам є чим пишатися. Дякую вам, Катерино. Так, дякую. На все добре.